Так само знаємо, що атака була не тільки на столицю, а Житомирщина, як вже повідомлялися, була атакована дронами, зокрема, один з об'єктів інфраструктури. Про це повідомив губернатор Віталій Бунечко. Частина повітряних цілей була збита уламками безпілотника. Було частково пошкоджено об'єкт інфраструктури та залізничне полотно. Так само повідомлялося про Одесу і говорилося про те, що є калібри і були пуски зі сторони Чорного моря. Це казав пан Кіпер. І зрештою теж від нього йшла така інформація. Ми чекаємо, коли буде детальніше. Загалом кажуть, що тільки у столиці було знищено понад 20 ворожих цілей у небі. Ми чекаємо від повітряних сил вже детальніші підрахунки, детальніші цифри. Але зараз до столиці, до нашого свята Тромсе, який з самого ранку в Шевченківському районі, де було падіння уламків, спостерігає за тим, як працюють наші пожежно-рятувальні служби, як працюють наші ДСНСники. Святе, тобі слово, що бачив, як відбувається ситуація, чи спілкувався ти з мешканцями місцевими? Так, вітаю, колеги. Власне, з мешканцями ми пробували спілкуватися, але всі ще в такому, ну, якби стресі і шоці, і, в принципі, якби не давали нам конкретно коментарі, але нам вдалося поспілкуватися з охоронцем, який працював, власне, от в будівлі, яка була пошкоджена. І вже зараз можете бачити, досі ще перебувають рятувальники на місці падіння уламків у Шевченківському районі, але вже, як відомо, пожежу загасили. Якби займання повністю ліквідоване, і зараз просто вже згортаються потихеньку, так само якби це стосується швидкої і поліції. Власне, цю вулицю якби перекрили частково, поки працюють ще пожежники, тому якби відповідно є певні моменти ускладнення руху. Що стосується самої пошкодженої будівлі, то власне там є пошкодження даху, фасаду, невеличке пошкодження вікон, так само це кілька сусідніх будівель, і власне нам більше от про сам момент падіння уламків і як це все відбулося, розповів охоронець, який тут працює. Давайте його почуємо. Ну, я спав у буці, почув, взірвалось. Вікна повилітали в буці всі. Да. Ну і все. Що тут? Машина загорілась одна. Машин я бачу так багато. Ну, горіла одна. Але побило? Ну, побило, інші побило, так. Да. Здавали якийсь час в оренду ці приміщення, а зараз його якась фірма викупила, хотіли тут робити ремонт. Ну, тут нікого тут не було. Варто додати також, що тут такий невеличкий поруч гаражний кооператив, і от, як сказав Сергій, то кілька автівок, вони пошкоджені, і одна вона горіла, і практично якби вщент вже не підлягає відновленню. Інші з вибитими склом, лобовим, боковим, або ж з такими вм'ятинами серйозними також від потрапляння уламків. Втім, окрім цього місця, загалом повідомляють про 4 місця падіння уламків у Шевченківському районі, і власне всюди приїздили наші рятувальники і вимушені були гасити пожежу, так само як і тут. І більше про це, про ранкову цю, скажімо, ситуацію нам розповів пресофіцер головного управління ДСНС у місті Києві Олександр Макушенко. Почуємо його. Було падіння уламків на території. На відкритій території також були пошкоджені там дерева. Наші вогнеборці ліквідували дане займання. Крім того, було займання в декількох осередках на цвинтарі, а також ще були влучання в нежитлові будівлі. Станом на зараз в Шевченківському районі пожежу загасили, якби? Ну, ще на місці працюють рятувальники. Ми ще виконуємо свої задачі.
Загалом на всіх місцях падіння уламків по місту Києву сьогодні працює 21 одиниця пожежної техніки та 97 рятувальників виконують свої завдання. Звісно ж, ще є Дарницький район, де прилетіло в дах торгівельної будівлі. І там зараз також якби працюють рятувальники і вже практично завершили гасіння пожежі. І також неподалік звідси є будівлі із пошкодженими вікнами від вибухової хвилі. Сподіваюся, скоро також це покажемо і розкажемо детальніше. Колеги, вам слово. Так, дякуємо тобі. Свят Тромса, наш журналіст якраз Шевченківського району, де було падіння уламків. Люди в шоці, бачите, як все трапилося. І зрештою надходять різні світлини із Київщини так само. І показували ми вже зруйновані будинки. А зараз у мережі з'явилося фото пошкодженого кладовища. І виведіть, будь ласка, цю світлину. Ми знаємо, що росіяни ці скрепні, їх нічого ніколи не зупиняло і зупиняти, напевно, не буде. Бо скрепи скрепами, а совісті ніколи не було. І вони навіть не дають спокою вже після смерті. Тож наше завдання якраз всієї України вже зупинити їх раз і назавжди.